Ігор Олександрович сьогодні проведжає до війська свого 20-річного сина. Чоловік хвилюється, бо що таке служба в армії, знає не з чуток. Це було років з 30 назад я служив. Два роки служив в Чернівцях. Служив нормально, вернувся, все хорошо, пішов. А сину хочу побажати, ну, першим ділом, здоров'я, щоб в нього було, мирного неба над головою, щоб скоріше додому прийшов. На півтора роки розлучається зі своїм сином і пані Алла. Строкову службу хлопець пройде у Національній гвардії України. Хто його знає, куди він попаде і яке відношення там буде. Краще, як він відслужить, зможніє трошки, щось навчиться, щось підкажуть, може буде взрослішим трошки. Дев'ятьох хлопців з Хмельницького та району сьогодні відправляє до армії на строкову службу об'єднаний міський військовий комісаріат. Цим юнакам повістки прийшли ще в лютому. Тож, як прийшла, то прийдеться йти. Куди ж діватися? Цим хлопцям від 20 і більше деякі юнаки через те, що їх призивають до армії, кинули роботу і поки що мало розуміють, що їх чекає далі. Та мені так нормально. Армія якраз зробиш, ну, з хлопця, чоловіка вже. Повноцінного. Половина служитиме у Нацгвардії, решта – у сухопутних військах. У кого є вища освіта, в армії відслужать рік. Хто її не має – півтора. До зони АТО цих хлопців не відправлятимуть. Указ президента, наказ міністра оборони – категорично заборонити сьогодні призивати юнаків на строкову службу для проходження служби в зоні АТО. Це ті діти, які будуть служити в частинах забезпечення, складах, арсеналах, тилових, але не в бойових частинах. Після проходження строкової служби ці хлопці зможуть стати професійними військовими. У них є можливість підписувати контракти і залишатися далі працювати в армії. Але поки що лише близько третини строковиків пристають на таку пропозицію, кажуть у цьому військкоматі. Весняний призов в Україні буде тривати до 22 травня. За цей час Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат має відправити до армії 350 юнаків. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.